Об'єднані Богом у Коломиї відбулася катехетична вікторина. Вже 3 роки поспіль Коломийська єпархія Православної церкви України з благословення владики Юліана проводить християнську вікторину. Участь у дійстві взяли 8 команд з усіх благочинь єпархії. 14-річний Ігор Яцурак – капітан команди «Мандрівники небес» Коломийського храму святих рівноапостольних Костянтина та Єлени. Минулоріч саме вони здобули перемогу у катехетичній вікторині «Об'єднані Богом». Цьогоріч знову вирішили взяти участь у християнській інтелектуальній грі. Однак знову здобувати перемогу для учасників не було принциповим питанням, розповідає Ігор. Хотілося б, але у нас було вже 2-е місце, було 1-е місце. Повторюється негарно, краще дати комусь іншому перемогти. Християнську вікторину «Об'єднані Богом» щорічно організовує відділ у справах сім'ї, молоді та катехізації Коломийської єпархії Православної церкви України. Його голова, отець Петро Данильчик, каже, юні парафіяни залюбки беруть участь у християнській вікторині і щороку демонструють усе вищий рівень знань. Дуже активні діти, вони готуються до цього. Коли дізнали, що буде гра якого числа, а це було не так багато часу на підготовку, щоб експромтом, вони готувалися, вони переживали, всі хочуть бути переможцями. І навіть не залежить від того, який кубок, що це втретє, що молода гра, що грає наша єпархія. Відбувається дійство вже 3-й рік поспіль з благословення єпископа Юліана. Цьогоріч владика самостійно готував запитання. Втішений, що кожного року діти стають кмітливішими та більш освіченими. Запитання стосується святого письма, нового заповіту, старого заповіту. Питання стосується богослужіння церкви. І, звичайно, є запитання історичні, які пов'язані з церквою, в тому числі історія української церкви. І дуже приємно, що діти сьогодні настільки обізнані. Видно, що з ними займаються священнослужителі, мабуть, ті, які готують дітей в школі християнською етикою. То дуже приємно, що сьогодні такий рівень знань дітей доволі є високий. Участь у вікторині взяли 8 команд – представники усіх благочинь єпархії – Коломийського, Косівського, Городенківського, Отинійського, Печеніжинського та Верховинського. Це діти 9-14 років. Гра тривала 7 турів. Спочатку між командами провели жеребкування, а потім переможці першої гри зійшлися у півфінальних змаганнях, а далі обрали фіналістів. Рівень запитань, він складніший з кожним етапом, і у фіналі будуть найскладніші запитання. Щоб показати дітям, що Слово Боже живе, його не можна вивчити до кінця, його не можна навіть зрозуміти часто до кінця, ти маєш постійно в цьому досконалюватися. Бо зараз дорослі часто вирішують, що їм Біблії не треба в житті, але діти побачили інший стимул, що це як інструкція для життя, як для кожного складного апарату інструкція, так і для людини інструкцією в житті є Біблія. І, власне, тільки її досліджуючи, тільки її багато разів перечитуючи, вивчаючи, ти можеш знати, як в житті поступати. Цьогоріч у фінал увійшли команди «Благовісники» із села Торговиця та «Діти Світла» села Устеріки. Перемогу здобули «Діти Світла» храму Вознесіння Господнього села Устеріки. Капітан команди Софія Жукуляк ділиться, ретельно готувались, підбирали учасників, проходили тестування. І сама вікторина та підготовка до неї були дуже захопливими, каже дівчина. Це, по-перше, цікаво. Бог нас створив не просто для того, щоб ми життя марно. Ми знаємо свій рівень навчання, скільки ми знаємо про Бога. Знаємо, хто сильніший, хто кращий, кому ще треба довчити. І ми це можемо тепер на цій вікторині показати. До вікторини вже традиційно залучили вболівальників у залі. Якщо команди не давали правильної відповіді, то шанс надавався глядачам. За відгадані запитання отримували заохочувальні подарунки від владики. Ольга Гериджук, Сергій Угрин, події НТК.